Загиблі від рук російського агресора. Україна вшановує пам'ять жертв катастрофи Іла-76 під Луганськом. Європарламент переважною більшістю голосів прийняв резолюцію на підтримку Сенцова. І час спливає. Льодовики світу прискорили танення. Учені прогнозують катастрофічні наслідки. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Отже, скорботну дату відзначають сьогодні в Україні. Четверті роковини катастрофи військово-транспортного літака Іл-76. 14 червня 2014 року літак, який доправляв українських десантників, був збитий проросійськими бойовиками поблизу Луганського аеропорту. У результаті катастрофи загинули всі, хто перебував на борту, а це 49 людей. За минулі 4 роки ані організатори, ані виконавці теракту досі не покарані. Чи дочекаються справедливості родичі загиблих? Відповіді шукали мої колеги. Криваві уламки Іл-76. Рівно 4 роки тому, 14 червня, терористи збили літак Збройних сил України над окупованим Луганськом. На борту було 49 наших військових. Усі вони загинули. Пані Валентина крізь сльози показує фото загиблого сина. Її Артем пішов на фронт добровольцем. Потім збирався одружитися. Не судилося. Просила, говорила, не ходи. А вона говорить, мама, а хто, якщо не ми, хто захистить? Все втішав мене. Мамочка, геть, не переживай. У листопаді того ж року тодішньому заступнику керівника АТО Віктору Назарову оголосили про підозру у службовій недбалості. За формулюванням СБУ, той знехтував попередженнями про підготовку теракту, фактично відправив людей на смерть. Врешті суд виніс вирок – 7 років позбавлення волі. Втім, за ґрати Назаров так і не потрапив. Подав на апеляцію. Все це час генерал Назаров знаходиться на своїй должності, отримує за відповідальну зарплату, отримує відповідальні льготи. Как участник боевых действий. Если у нас, не дай бог, его оправдают по служебной халатности, мы будем добиваться приговора по превышению служебных полномочий. За організацію теракту український суд має заочно засудити 3 ватажків так званої ЛНР. Це тодішній командир батальйону «Зоря» Плотницький, його заступник Патрушев та командир групи «Витязь» Гуреєв. За даними СБУ, атаку на український літак організували саме ці 3. Як один з доказів, Служба безпеки оприлюднила записи телефонних розмов. Кого треба погрузити? Іл-76, ми звільнили, його треба погрузити, остатки дати на металолом. Наприкінці 2017-го СБУ повідомляє про підозру керівнику російської приватної військової компанії «Вагнера» Дмитрові Уткіну. Служба безпеки оприлюднює докази злочинів армії «Вагнера» на Донбасі. Ми маємо позивні, ми маємо номери паспортів, ми маємо особисті номери, ми маємо дані про місця проживання. І діяльності кожного з них буде надаватися правова оцінка в рамках кримінальних проваджень. Російська Федерація спеціально говорить, ми їх туди не посилали, це не наші люди, ми к ним не маємо ніякого відношення. Ці люди, які не підпадають під дію Женевської конвенції, Нюрнберзького процесу, уставу ООН. Понимаете, ті люди, які, ну, являються незаконні. За даними СБУ, тієї фатальної ночі по українському Іл-79 стріляли безпосередньо 2 найманців армії Вагнера. Чи постануть вони перед судом? Наразі питання. Річ не лише в нюансах правосуддя. Цілком можливо, що їх уже немає серед живих. За підрахунками ЗМІ, до 700 російських найманців загинули в Сирії. Загалом же, за останніми даними СБУ, приватна військова компанія Вагнера налічує понад 5000 осіб. Поліна Спасенко, Олена Мондалюк, Володимир Самченко, новини, телеканал «Інтер». Пам'ять загиблих українських десантників сьогодні вшановують по всій країні. У Мелітополі біля меморіалу зібралися родичі 9 членів екіпажу збитого літака. Після аварії у місті щороку презентують нову документальну стрічку про одного з убитих бойовиками українських військовиків. На меморіалі, встановленому тут на честь загиблих, відкарбовано напис «Десантники не помирають, вони йдуть у небо». 4 роки пам'ять і слава про наших славних авіаторів живе. Вона не буде давати нам забути імена тих, хто розв'язав цю війну. Ім'я головного злочинця Путіна, який керує терористами із Кремля. І вона даватиме нам сили підтримувати українську армію.
І за 4 роки по трагедії Іла-76 російська агресія на сході України продовжує забирати життя українських захисників. Сьогодні у Кропивницькому в останню путь провели загиблого на Донбасі молодшого сержанта Ігоря Французана. Смертельне поранення український воїн дістав тиждень тому під час бою з ворожою диверсійною групою поблизу Пісків на Донеччині. Після 2 років строкової служби Ігор залишився у Збройних силах за контрактом. Весь цей час служив у зоні бойових дій на Донбасі. Подякувати і попрощатися з героєм прийшли кілька сотень людей. Без батька залишилися 2 доньок та син. Наречені, дружини. Сьогодні ми проводимо останній путь настоящого героя, защитника, отця і сина. Всі ви прийшли. Почтіть і віддати пам'ять, уваження йому, Ігорю Французану. Воїни, який не дожив до свого 42-го року народження 2,5 місяця. І тим часом російсько-окупаційні війська продовжують підступно обстрілювати позиції наших військовиків та оселі мирних жителів українського Донбасу. Протягом минулої доби було поранено 4 українських військовиків, так повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Загалом противник здійснив понад 30 обстрілів, 11 з них із важкого озброєння. На Луганському напрямі найгарячіше в районі Новотошківського. Там окупанти не припиняють атакувати із мінометів та з артилерії 122-го калібру. Схожа ситуація поблизу Водяного та інших селищ на Приморській ділянці. Провокації найманців тривають на Світлодарській дузі в районі Авдіївки та на західних околицях Донецька. Уночі бойовики атакували позиції Збройних сил України поблизу Новотроїцького на півдні Донеччини. Ворожі міномети били з окупованого Докучаєвська. До Северодонецька і Краматорська прибув справжній гуманітарний конвой із Білорусі. У вантажівках – товари першої необхідності, харчі, холодильники, шкільні меблі. Перелік товарів був погоджений між урядами обох країн. І загалом Білорусь збирається відправити мешканцям Донбасу гуманітарну допомогу на 80 тисяч доларів. На площі перед Донецькою облдержадміністрацією автофургон з Білорусі. Це вже 2-га гуманітарна допомога офіційного Мінська мешканцям Донбасу. Визволені райони отримують гуманітарну допомогу від Білорусі. Северодонецьк і Краматорськ. Республіка Білорусь підтримує народ України в столь трудне час. Тому вирішіть мені виконати цю приємну місію. Найприємніший подарунок – це почувствують діти 1 сентября, коли пійдуть в школу. А ми, в свою чергу, желаємо вам міра, добра і процвітання. Удачі вам. Фургони відкривають, вантаж ще не розмитнений, але посадовці запевняють, там не лише білоруські продукти, але й загалом 2 сотні комплектів парт із стільцями для донецьких школярів, 500 білоруських холодильників. За результатами доповіді донечан, за 2 роки відбудовано і відремонтовано 30 шкіл. Я хотів би подякувати братньому білоруському народу за ту неоціненну допомогу, яку Республіка Білорусь здійснює, і я сподіваюся, буде здійснювати для того, щоб ми, Україна і Донецька область, зокрема, могла якнайшвидше подолати наслідки агресії Російської Федерації. Іншим рейсом гуманітарні продукти відправляються мешканцям окупованої зони Донбасу. Білоруські посадовці запевняють, все легально через міжнародну організацію Червоного Хреста. Щодо нелегальних перевезень, на дорогах на окуповану територію Національна гвардія застосовує так звану практику мобільних блокпостів. 2 бронювики неочікувано перекривають непримітні путівці для перехоплення контрабанди на окуповану територію та перевезення зброї терористами. У цілях раптовості та неочікуваності місце розташування мобільного блокпосту постійно міняється за рішенням командира військової частини. Непосередньо він несе службу не більше 2 годин на одному місці і потім вже передвигається на второе, щоб неожиданно виставитися там. Стаціонарні бетоновані блокпости поступово відживають своє. Протягом місяця тут їх закрито вже більше 10. Бойовики та злочинці вже надто добре знають про них. Геннадій Вівденко, Даніель Косаковський, Анатолій Воробей. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області.
Здаватися не збирається, помирати не збирається, голодування не припинятиме. Таке про Олега Сенцова повідомила його сестра Наталія Каплан в інтерв'ю Радіо Свобода. Вона зазначила також, що 8 червня українського режисера відвозили до реанімації міської лікарні Лабытнанги. Зараз він перебуває в медичній частині колонії, однак актуальної інформації про стан його здоров'я немає. Підтримати Сенцова та інших політичних в'язнів у Росії та на окупованих нею територіях має на меті глобальна акція, третій етап якої розпочався сьогодні. Про старт етапу офіційно повідомили організатори на сторінці акції у Фейсбук. Захід відбувається під гаслом «На чемпіонаті світу з футболу в Росії ми граємо за політичних в'язнів». Виступили на підтримку Олега Сенцова і в Європарламенті, аби нагадати про засудженого в РФ режисера. У день початку футбольного чемпіонату депутати ЄС переважною більшістю голосів прийняли відповідну резолюцію. Висловити солідарність Сенцовим, ще раз засудити окупацію Криму та закликати європейських лідерів щоразу принагідно під час зустрічі з російським президентом порушувати питання політичних в'язнів. Така основна мета резолюції, яку євродепутати не випадково проголосували саме сьогодні. Сьогодні початок світового кубка 2018 у Росії. Країна перебуватиме під пильною увагою усього світу протягом наступного місяця. І ми вимагаємо негайного та безумовного звільнення Сенцова та інших в'язнів, засуджених за політичні погляди країни, яка не має легітимного права щодо цих осіб. Це представники громадянського суспільства, яких засудили за їх відданість та любов до своєї країни. Це не лише Олег Сенцов, але й десятки інших. Ми піднімаємося на їх захист, адже це також є порушенням Женевської конвенції. Олега Сенцова засудили на 20 років за підозрою у тероризмі на підставі свідчень, отриманих у результаті тортур, йдеться у резолюції Європарламенту. Голодує, аби визволити не лише себе, а й інших, наголосили депутати. Уся ця ситуація з Сенцовим проливає світло на жахливе беззаконня, репресії та безнаказаність, які сьогодні панують в незаконно анексованому Криму. Ця хвиля репресій підкреслюється ще й тим фактом, що Росія програє більшість справ у Європейському суді з прав людини. Ми закликаємо Росію поважати права людини, також і під час ув'язнення судити чесно, не вдаватися до тортур та надавати засудженим доступ до адвокатів та лікарів. Зазвичай під час дебатів на українську тему кілька депутатів-євроскептиків висловлюються проти чи стають на захист Росії. Цього ж разу жоден депутат не заперечував. Усі виступи були лише на підтримку Сенцова. Тим часом сам режисер минулої п'ятниці потрапив до реанімації та попри це не припинив голодування. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Триває і дипломатичний бойкот чемпіонату. З-поміж європейських держав до нього вдалися, зокрема, Велика Британія та Ісландія. Лідери Канади, Австралії та Сполучених Штатів раніше також заявили, що бойкотуватимуть Мундіаль через порушення прав людини в Росії. І натомість церемонію відкриття першості відвідують представники традиційного путінського фан-клубу. Це глави країн СНД, кілька очільників держав Латинської Америки, а також невизнаних Абхазії та Південної Осетії. Продовжуємо випуск новин. Міністерство інфраструктури України підписало меморандум про співпрацю з компанією Hyperloop Transportation Technologies. Найближчим часом в Україні буде відкрито дата-центр, який займатиметься не лише технологією Hyperloop, але й новими матеріалами, новітніми складовими компонентами сучасних транспортних технологій. І нагадаю, тестовий майданчик Hyperloop, розроблений однією з компаній Ілона Маска, облаштовують у Дніпрі. Hyperloop – це швидкість транспортна система, яка складається із вакуумних трубопроводів, у середині яких рухаються капсули на магнітній подушці. Капсули здатні розвивати швидкість до 1200 км за годину. Україна вийшла у світові лідери експорту курятини. Про це йдеться у звіті Департаменту сільського господарства Сполучених Штатів Америки. Згідно з документом, від початку року українські виробники експортували 310 тисяч тонн курятини. У трійці лідерів-експортерів ще Бразилія, країни ЄС та Таїланд.
Ну, а загалом за перший квартал року обсяг українського аграрного і харчового експорту становив майже 6 мільярдів доларів. Вагому частку в товарній структурі експорту займають зернові культури, рослинні олії та насіння олійних культур. Сьогодні Всесвітній день донора крові. В умовах війни донорство є внеском кожного у спільну справу національної оборони. Про таке, зокрема, під час зустрічі з військовими та цивільними медиками у Маріїнському палаці заявив президент України Петро Порошенко. Він подякував медпрацівникам, які рятують життя українським воїнам. І зазначив, що за останні 4 роки в умовах російської агресії вітчизняна військова медицина досягла значного прогресу. Окремо глава держави наголосив на необхідності реформи загалом у галузі, зокрема у первинній медичній допомозі. Телемедицина, сільська медицина знаходиться в абсолютно чітких моїх пріоритетах. Не реформувати медичну галузь зараз є просто неможливо. Система, яку ми успадкували від Радянського Союзу, і штучно вона зберігалася всі ці роки, є абсолютно не пристосованою до нових соціальних і економічних реалій. Ну а тим часом книгу миру презентувала Марина Порошенко місцевим ЗМІ з усіх регіонів України. Книгу миру написано дітьми військовослужбовців. Це великий альбом з листами та світлинами. Він вже побував у 5 країнах. Перша леді висловила слова підтримки українським полоненим, які зараз перебувають на території РФ. І також Марина Порошенко розповіла про результати впровадження програм інклюзивної освіти. Кількість школ, які перейшли на інклюзивну форму навчання, збільшилась з 1500 до 2620 школ. Дуже важливо дійсно створити якісні доступні умови для дітей з особливими освітніми потребами. Вже на сьогоднішній день працює 130 медіатек по Україні і 60 ресурсних кімнат. На Чернігівщині занепадає дитячий санаторій. Колись тут щозміни оздоровлювали понад 300 дітей. Однак кілька років тому фінансування припинилося, і тепер тут майже нікого немає. Місцева громада вже 3 роки вимагає віддати санаторій їй у комунальну власність, однак відповідного рішення й досі немає. Чому? Дізнавалися Магда Кривов'яз. У нас була лодочна станція, де було 15 лодок і 5 катамаранів. Більше нема нічого. Володимир Антонович показує свою гордість. Дитячий санаторій, яким керує вже понад 30 років. Він на пам'ять знає, скільки тут тумбочок, ліжок, коли все це побудовано, і годинами переповідає історію цього місця. Колись тут щозміни відпочивали понад 300 дітей. Сьогодні нікого, окрім працівників, немає. Та й їх майже не залишилось. Працювало в такі дні, тобто навантажить, до 90 чоловік. А зараз у нас 4,5 чоловіка працює. Місцеві кажуть, якби не директор, що отримує зарплатню раз на 4 місяці, все це давно б розібрали. У 2011-му фонд державного майна відсудив санаторій в Укрпрофоздоровниці. Відтоді фінансування майже немає, і з кожним роком заклад тільки занепадає. Місцева громада весь цей час вимагає передати санаторій їм у комунальну власність. Люди впевнені, що самотужки зможуть відновити це місце. З 2015 року ми піднімаємо питання про передачу цього пансіонату у комунальну власність об'єднаної громади. На жаль, довгий час нам не вдається отримати відповідне рішення про передачу цього об'єкту. З яких причин, ну, такі я це називаю державний футбол. Навіть зараз активісти своїм коштом облаштовують тут літній патріотичний табір та потроху відновлюють будівлі, які вже давно потребують не косметичного, а капітального ремонту. Після табору ми завжди дітей питаємо побажання, що б ви хотіли, щоб ми змінили. І вони всі кажуть, змініть умови проживання. Повністю переклеювали шпалери, перефарбовували вікна, підлогу, багато де підлога провалювалася. І нам не треба допомога. Головне, щоб нам не заважали це робити. Ми все робимо самі, все це робимо самі класно. Чому так довго громада не може отримати санаторій, ми запитали у фонді державного майна. У відповідь на запит нас повідомили. Документацію про те, що фонд не проти передачі, вже затвердили і скерували у Міністерство регіонального розвитку. Примітно, що це зробили саме того дня, коли ми надіслали запит. Тепер рішення про передачу санаторію у комунальну власність має ухвалити урядова комісія, потім подати його до Кабміну. Коли ж і там затвердять, заклад перейде у власність Чернігівської області. І лише тоді Сосненська
Харківська громада нарешті отримає свій санаторій. Магда Краєвяз, Андрій Ярковий, новини, телеканал Інтер, Чернігівська область. Десятки повалених дерев, сотні знеструмлених будинків і тонни води на дорогах. Негода й далі вирує в західних регіонах України. Про ситуацію на місцях – наші журналісти. Уже другу добу на Буковині не вщухають сильні зливи. Лише у Чернівцях сьогодні зранку за 20 хвилин випала місячна норма дощу. Дороги перетворилися на повноводні річки. Громадський транспорт їздить з перебоями. Схожа ситуація і на навколишніх районах. В селі Сучевене град та шквальний вітер понищив практично весь урожай. Картошка побила, де бурак, цибулю, все побило. Це поломило вишню тут і шифри оттуда взяли, ми поклали назад. Село і досі залишається без електрики. Дерев'яні електроопори не витримали буревію. Такого вже в житті не бачив такого. Перший раз в житті я бачив. А от сусіднє село Кубка найбільше постраждало від негоди. Місцевий магазин за лічені хвилини залишився без даху. Він такий, це було більше, це все було біле, коротше, і з тої сторони так само було. Ну, там і більше було на тій стороні села. Дивіться. Місцеві жителі розповідають, після сильної зливи розпочався смерч, вихор поламав десятки дерев та потрощив будівлі. Я порахував поки що 10 житлових будинків. Господарських будівель десь 20 до 25 вже. Ну, мільйон точно є. У Львові негода також не вщухає. Вітер трохи стих, проте опади не припиняються весь день. Зливна система не може впоратися із великою кількістю води. Місцями затоплені підвали та помешкання. Сьогодні рятувальники весь день відкачували воду із затоплених будівель. Причина того, що є засміченими водостоки, і, відповідно, вони не можуть в тій кількості пропускати воду, яка необхідна. Синоптики застерігають, що негода на заході протримається ще як мінімум 3 дні. Потепління слід очікувати лише з наступного тижня. Тож рятувальні служби працюють в посиленому режимі. Ольга Поломарюк, Галина Якушко, Ігор Ріга, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. Радикальні зміни клімату, тайфуни та повені невдовзі загрожуватимуть усій планеті. І станеться це швидше, ніж вважали раніше. Стрімкість танення льодовиків за останні 5 років зросла утричі. Зараз світові запаси замерзлої прісної води зникають скоріше, ніж будь-коли за всю історію спостережень. Це показали останні дослідження американських та британських учених. За словами науковців, до 2070 року рівень світового океану може підвищитися на 3,5 метри. Якщо не вжити негайних заходів, це матиме катастрофічні наслідки для нашого світу. Ну а тим часом в іншому світі, на Марсі, катастрофічні наслідки може спровокувати піщана буря. Буревій загрожує одному з марсоходів. НАСА в агенції вже заявили, негода може паралізувати роботу Opportunity на кілька місяців. Пісок в атмосфері планети вже суттєво обмежив кількість сонячного світла, що надходить на батареї апарата, тож робот зазнає енергодефіциту. Пристрій перевели в енергоощадний режим, відтак скасувавши всі дослідження. Місія опинилася під загрозою зриву. Вчені кажуть, що за 20 років спостережень за червоною планетою такої бурі ще не бачили. Причини її теж невідомі. Стародавнє поховання понад сотні дітей виявили археологи у перуанському регіоні Ла-Лібертад. Моряків принесли у жертву до Колумбові часи, в епоху культури Чиму. На думку вчених, цим ритуалом корінні жителі Південної Америки сподівалися умилостивити богів задля припинення дощу. Розкопки тривають, археологи кажуть, що кількість жертв може збільшитися, і це вже друге масове поховання дітей, знайдене під час розкопок у цьому регіоні за останній рік. Чотирилапий супергерой у прямому ефірі. В американському штаті Міннесота єнот видерся на хмарочос. За тим, як тварина долала прямовисну стіну, у режимі реального часу спостерігали світові новинні агенції. На дах 23-поверхової будівлі єнот вибирався приблизно 20 годин. Ніхто врятувати його не міг, адже вікна у хмарочосі не відчиняються. Місцеві журналісти вважають, що тварина прагнула дістатися голубиних гнізд. Але на даху скелелаза чекали рятувальники. І це всі повідомлення випуску. Рівно о 20-й команда «Подробиць» розкаже вам про новини дня. Я прощаюся з вами вже до завтра. На все добре.